Україна без перебільшення з 2013 року бореться за свою державність. І одним із важливих галузей забезпечення безпеки, загальної державної безпеки є енергетична безпека. Енергетика – це не тільки галузь економіки, яка фактично одна із домінуючих галузей економіки, але це є інструментом політики. Завжди обговорюється на політичному рівні, у кого закуповувати газ, у кого закуповувати енергетичне паливо. І з моменту того, коли Україна стикнулася з агресією Російської Федерації, ми і до того ми завжди були об'єктами такого певного енергетичного шантажу. Енергетика може використовуватися як зброя, і безумовно енергетика не має кордонів сьогодні, оскільки відповідно ми маємо свої власні внутрішні виклики, які ми можемо на них впливати, а також і зовнішні виклики, які нам потрібні дуже важливо союзників. Сьогодні вже пройшов фактично рік, і за цей рік відбулося дуже багато. В першу чергу багато позитивних змін. Серед позитивних змін, як вже згадували колеги, є і прийняття закону про ринок електричної енергії, про незалежного регулятора, фактично виграш в першому етапі Стокгольмському арбітражу, підписання власне договору по приєднанню українських енергомереж до ЕНСОІ, і також інші позитивні зрушення також в плані енергоефективності, відновлювальної енергетики. Але тим не менше, ми також і стикнулися з великими викликами. За цей рік значно активізувалася робота Російської Федерації і «Газпрому» стосовно побудови Nord Stream 2. І якщо ще рік тому назад цей проект виглядав дуже сумнівним, то сьогодні, власне, «Газпром» дуже активно і активно промотує на вищому рівні власне свій політичний інтерес, оскільки ми всі розуміємо, що цей проект є політично мотивованим. Україна є надто важливою, щоб бути забутою і бути залишеною сам на один зі своїми енергетичними викликами. Україна має найбільшу газотранспортну систему в Європі. Ми маємо 12 сховищ газових. Ми можемо стати енергетичним хабом, ми можемо стати джерелом ліквідності і, власне, поштовхом для зміцнення регіональної безпеки. Ми повинні мати чіткий план енергетичної безпеки і стати оцим регіональним лідером, який зможе змінити, власне, енергетичну безпеку регіону.